Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. З 8-ї години сьогодні в Тернополі можна буде безкоштовно виміряти внутрішньоочний тиск. Про це розповів директор міського лікувально-діагностичного центру, де проводитимуть обстеження Петро Левицький. За його словами, обстежуватимуть під час всесвітньої акції «Тиждень боротьби з глаукомою». Виміряти внутрішньоочний тиск можна буде з 8-ї до 14-ї години до 13 березня, каже Петро Левицький. За його словами, вимірювання триває 5-7 хвилин. За три дні зможуть обстежити від 800 до 1000 осіб. Виміряти внутрішньоочний тиск зможуть люди віком від 18 років та без симптомів грипу. Об 11-й в сквері Кобзаря в Тернополі панахидою та покладанням квітів шанують пам'ять Тараса Шевченка. Про це розповіла керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, також відбудуться літературні читання «Його весна до віку не зів'яне, його Кобзар нікому не спалить». Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Черкаської області. Помер 10 березня 1861 року в Петербурзі. Його поховали на Смоленському кладовищі за 58 днів 22 травня. Прах Шевченка перевезли в Україну. Його перепоховали на Чернечій горі біля Канева. Матч Дубовецької Говерли та Великоберезовицького Поділля у Тернополі завершився з рахунком 7-5 на користь Поділля. Команди зіграли у спорткомплексі «Політехнік». Там відбувся 18-й заключний тур Тернопільської вищої футзальної ліги. На змаганнях побувала Анжела Шова. Гравці команди Поділля з Великої Березовиці грали у червоно-білій формі. Команда Говерла з Дубівців – у синій. Вони зіграли два тайми по 20 хвилин. У першому таймі перший м'яч, на другій хвилині забило Поділля. Але тайм завершився на користь Говерли з рахунком 4-2. У другому таймі команда Поділля відігралася, обійшовши Говерлу з рахунком 7-5. Капітан Поділля Ігор Копцюх про гру суперників з Говерли сказав. Хороша команда, хороший суперник. Було цікаво грати. Було таких дві рівносильних команди і результат, я думаю, по ігрі. В кожній грі ти приходиш не просто побігати, а звичайно хочеш виграти. І налаштовувались на перемогу, так. Добре, що нам це вийшло. Капітан Говерли Микола Гнатишин проаналізував поразку своєї команди. Ми почали сезон дуже погано, з 4 поразок, якщо я не помиляюся. Потім набрали трохи форму і в кінці навіть боролися за третє місце, мали реальні шанси. Але чуть не підфартило, ми ж не дограли до кінця і зайняли в підсумку 6. У нас прийшло тільки 4 чоловіка без замін. Це остання гра, не зібралися. Голова комітету футзалу Федерації футболу Тернопільської області Едуард Карапетян так оцінив підготовку команд. Рівень команд на сьогоднішній день дуже зріс. У нас цього року рекордна кількість команд, 64 приймало участь в тернопільській футзальній лізі. Призери вищої ліги мають право приймати участь в всеукраїнських змаганнях, які відбудуться 27-29 квітня в місті Львові. Команди вищої ліги практично всі в один рівень підготовки. Вища ліга по рівню накалу була до останнього туру така насичена і непередбачена. У 18-му заключному турі Тернопільської футзальної вищої ліги взяли участь 10 команд. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За результатами змагань визначили переможців Тернопільської вищої футзальної ліги. Перше місце посіла команда «Агрон» Великогаївської громади. Друге – «Алюр» з Тернополя. Третя – команда «Себен Скриня» Тернопіль. Повідомив голова комітету футзалу Федерації футболу Тернопільської області Едуард Карапетян. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.